Молитви віруючих на кожен день тижня. Вранішня молитва у четвер. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Поблагослови мене зараз, мій Небесний Отче. Тобі одному належить вся слава, хвала і подяка за постійний захист, за пораду, піклування і втіху. Минула ще одна ніч під Твоєю опікою. Світлом своєї ласки Ти не полишив мене самого посеред темряви. Благаю Тебе, даруй мені милостиво, щоб усією своєю силою, своєю душею, всім розумом я доручив себе Тобі, що дав мені стільки доказів своєї вірності. Я цілковито передаю себе Твоїй владі разом з усім, над чим Ти настановив мене бути розпорядником у цьому світі. Будь початком і вінцем усього, з чим я буду мати справу. Нехай все сприяє лише Твоїй шані і моєму служінню Тобі і ближньому у Твоїй любові. Вбережи мене сьогодні від влади, усіх злих духів і від усіх злих людей, щоб вони не мали жодної влади наді мною. Бережи мене від лукавого. Нехай я буду вірним слугою Твоєї милості і відданим працівником у Твоєму винограднику. Не дай ані тілесній безпечності, ані лицемірству, ані гріхові, ані злу панувати наді мною. Вчини моє серце сповненим радості відповідно до Твоєї святої волі, і нехай сонце Твого милосердя ніколи не заходить для мене, але до віку сяє наді мною у Христі Ісусі, моєму єдиному викупителю і спасителю. Амінь.